поза тьма. Пішов лаву, де бам обсідіан. Дивно. Все. Нифига не свинилось. Угу. Не ломается. Ой, что другое. Thank you.
двері знайшли. Дуже хорошо. Так, в чому меча нема наверху? Thank you.
Ладно, ну тому все далі зараз розслідувати. Зробив коло, знайшов, через іншу сторону зайшов ту саму шахту, що й був. Той самий коридор, що тут був в попередніх серіях.